російська армія нібито хоче не захопити Харків, а створити буферну зону. Командувач розвідувального центру сил оборони Естонії Анскі Вісельк вважає, що темп просування росіян на харківському напрямку знижується. Також він зазначив, що російські війська атакували і знищили важливі мости в районі Вовчанська, що створює природну перешкоду між підрозділами Збройних сил України та російською армією. За словами глави естонської розвідки, підрозділи окупанта вторглися на глибину до 8 кілометрів. Це зона, яка прострілюється російською артилерією. На харківському напрямку діє угрупування військ «Північ», мета якого – перешкоджати просуванню українських резервних сил та підтримувати наступ на Донецькому напрямку. У прямих бойових зіткненнях на харківському напрямку бере участь близько 2000 осіб. Ще від 1500 до 2000 бійців перебувають у резерві. Загалом у районі зосереджено близько 35 тисяч військовослужбовців Збройних сил РФ. Наймовірніше, найближчим часом угрупування зросте. Проте навряд чи Росія зможе зосередити на цьому напрямі 300 тисяч осіб, що за різними оцінками є мінімальним необхідним нарядом сил для забезпечення захоплення Харкова. Анскі Вісельг, командувач розвідувального центру сил оборони Естонії. Працює цілодобово, за словами координатора Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, Сполучені Штати активно працюють над оперативною доставкою зброї для Збройних сил України. Ми уважно стежимо за наступом Росії на північному сході України та цілодобово працюємо над тим, щоб озброєння і техніка потрапили до рук українських військових, щоб допомогти їм відбити ці атаки. Після того, як президент США Джо Байден у квітні підписав пакет фінансової допомоги на оборонні потреби України, він одразу розпорядився про виділення конкретних пакетів з допомогою. Від себе ще додамо, що в понеділок, 20-го числа, збирається черговий формат «Рамштайн». Ну, як завжди, ми сподіваємось на найбільшу кількість зброї, потрібну для України. А зараз все вище зазначене будемо обговорювати з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Він з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаємо. Доброго дня. Давайте, мабуть, все ж таки з Харківщини розпочнемо. Так, ось цієї інформації естонської розвідки, зокрема, про те, що сам Харків не хочуть захоплювати, а хочуть створити російські окупанти сіру зону. Чи вбачається вам так само, що це може бути реальністю? Ну, по-перше, вони не то, що не хочуть, вони не можуть. Угу. Тобто зараз таких сил для того, щоб захопити Харків, або, принаймні, спробувати його штурмувати, зараз нема. Ну, в принципі, як і передбачалося. Тобто значно більше сил необхідно для того, щоб розраховувати на те, що ворог може атакувати Харків. Хоча треба мати на увазі, що такі плани в них будь-якому є. В будь-якому разі є. Плани є, нема умов, нема можливості. От так ми розмежуємо цю ситуацію. А так справді я погоджуюся. Тобто там створення такої, знаєте, сірої зони в прикордонні Харківщини. Ну і, зокрема, таке завдання було фактично поставлено Путіним, пам'ятаєте, десь в березні він казав про необхідність створення так званої буферно-санітарної зони. От, в принципі, зараз російські війська намагаються це завдання виконати. Ну, зрештою, напередодні Путін казав, що в Тахні не збирався ніхто і Харків брати, але тим не менше розуміємо, що орієнтуватися на заяви – марна справа. Давайте будемо орієнтуватися на те, що відбувається на землі безпосередньо. Бачили страшенну навалу, да? Бачили зміни на Діпстейті, зокрема, варто розуміти, що там в Бугроватці зараз відбувається, бо якщо вірити Діпстейт, то вона нібито переходить під окупантів. Да? Тобто, що там відбувається, бачили детонацію в лікарні, внаслідок якої ж шалена кількість росіян полягла. Але давайте спробуємо розшифрувати, пане Денисе. Ситуація складна, але контрольована, але не стабілізована. Вони знизили інтенсивність нападів. Це означає що? Що вони видохлися, що їхня операція-імітація зламалась, або вони перегруповуються заради чогось нового, іншого і потужнішого. Як вам виглядає це все? Ну, вони перекидають туди резерви, тому не поспішав би робити заяву про те, що там ситуацію повністю стабілізовано, і операція-імітація в них зламалася. Ні, вони перекидають резерви. Питання, звідки вони їх перекидають. Тобто є інформація, що вони перекидають їх якраз з інших напрямків. А з яких, тобто, не з яких вони напрямків? Це ж важливо розуміти. Путінський напрямок, зокрема, тобто зі сходу. Ну, фактично в широкому сенсі. Тобто не вони нас заставили резерви перекидати зі сходу, а в тому числі вони були змушені перекинути резерви зі сходу, для того, щоб
далі підтримувати темп просування. Бік Волчанська, зокрема, і поближче до Харкова. Поближче до Харкова для того, щоб взяти його під артилерійський вогонь. Не штурмувати Харків, знову ж таки, хочу підкреслити, а створити там більш складну ситуацію для місцевих мешканців. Це тільки тому, щоб Харків міг потрапити під прямий артилерійський вогонь з ствольної ж артилерії. Ми розуміємо, що це означає. Так. Тобто те, що вони намітили собі під час початку цієї операції прикордонної, захопити Волчанськ, там просунутися максимально, в них зараз фактично не вийшло. Тепер вони змушені для того, щоб підтримувати ці темпи і виконати поставлені завдання, які, очевидно, полягають в захопленні Волчанська, щонайменше. Вони зараз змушені перекатувати резерв. Тому от така от прикордонна у нас битва йде. На півночі Харківщини. А дивіться, ну я ж так розумію. Ну, якщо вони, наприклад, з Куп'янська перекидають, так, з Куп'янського напрямку, то відповідно на цьому напрямку, на Куп'янському, має стати трошки легше Збройним силам України, якщо підтягують туди резерви. Потім мобілізаційний резерв. Скільки є зараз, на вашу думку, або за вашими підрахунками, і куди вони можуть мобілізаційний резерв свій також підтягнути? Ну і щодо Сум, у мене одразу запитання. Сумська область, я маю на увазі. Що там же теж була інформація, що вони планують після Харківської області зайти в Сумську область і просуватися в напрямку міста Суми. От таке комплексне запитання від мене вам. Мобілізаційний резерв вони нікого не пересунуть. В принципі, мобілізаційний резерв це те, що вони можуть призвати в армію, сформувати так, додаткові частини. Ну вони нікуди не пересунуть. Вони повинні його спочатку призвати, значить, навчити, оснастити, а потім далі вже будемо дивитися, хто куди піде. Зараз ситуація така, що вони, очевидно, будуть посилювати мобілізаційні заходи. Але в плані прихованої мобілізації. Тобто от постійні ці в них рекрутингові заходи, які там в тому числі і за рахунок збільшення виплат відбуваються на території Російської Федерації, це буде продовжуватися. Але ми бачимо, що зараз збільшилась, ну, за даними нашого генерального штабу, збільшилась кількість ліквідованих окупантів. Ну, вже який день вже, ну, я думаю, десь приблизно тиждень, понад 1000 знищується окупантів. Силами оборони України. Давайте ми перемножимо це на 30 і побачимо, що це вже понад 40-45 тисяч. Вони повинні щомісяця призивати для того, щоб принаймні поповнити втрати. Ну, тобто так на так вийти, на нуль. Розумієте? І це не вдасться їм таким чином створити радикально велике угруповання для того, щоб там проводити якісь більш суттєві наступальні операції. Про що, власне, йдеться? Тобто всі кажуть, що там, значить, бої тактичного рівня, але на якісь широкомасштабні наступальні дії Російська Федерація зараз не спроможна. Це кажуть всі експерти. Тепер стосовно Сум. Ймовірною є початок прикордонної операції на Сумщині. Не для того, щоб рухатись біг Сум, а там біля Сумської області перед початком харківських цих подій була ще менша кількість угруповань, ніж на Харківському напрямку. Десь приблизно 1015 було. Не для того, щоб рухатись на Суми, а для того, щоб створити от, щось схоже на те, що вони зараз створили на півночі Харківщини. Відтягнути українські резерви, відповідно, туди на кордон. Ну так, безумовно, безумовно. Ми ж повинні будемо такі, яким чином реагувати. Особливо, якщо воно піде, не дай Боже, по тому сценарію, як воно пішло на Харківщину, коли вони просунулися, ми були змушені реагувати, там, міняти командуючого Су. І так далі. Ну, будемо сподіватися на те, що всі уроки були вивчені, і такого вже не повториться. Найгарячіше на Покровському-Краматорському напрямках, це звітує Генштаб, найзапекліші бої Новоолександрівка і Невельської так само в день почали атакувати росіяни. Це населений пункт Іванівський, Курдюмівка. Давайте розберімося, що там відбувається насправді, аби і Донбас не випадав з фронтової, з фронтового зведення. Ну, ми так багато зараз уваги приділяємо Харківщині, що там Донбас трошки відсунувся на другий план. Але це неправильно, тому основні значить, спроможності російської армії, яка зосереджена на Донбасі, і там фактично відбувається те, що і раніше відбувалося. Тобто намагання просунутися під часом Яру, намагання просунутися західніше Авдіївки в бік Покровська. Активізація там не лише на Донбасі, а ще і на півдні, тобто там ворог ставить перед собою завдання повернути собі позиції на так званому Времівському виступі,
зрізати роботинський виступ, який утворився під час нашого контрнаступу, але контрнаступу минулого року. Але зараз схоже на те, що ворог намагається атакувати скрізь. Тобто він скрізь хоче просунутись. Ми кажемо про Харківщину, ми кажемо і про Донбас, ми кажемо і про Південь. Але ну так далі не може продовжитися, оскільки десь ми повинні бути зосередитися на якомусь одному напрямку. Неможливо атакувати скрізь. Тобто десь він буде змушений зосередитися. Насправді, тим паче, що і харківський напрямок зараз смокчує резерви російської армії. Тому наближається, очевидно, той момент, коли ворог буде змушений обирати. Або він перегруповується, або він вибирає якийсь один напрямок наступу. Пане Денисе, дякуємо вам за цю розмову. Денис Попович, військовий оглядач, щойно з нами був на зв'язку.